Надзвичайна подія. В Петрівській виправній колонії номер 49 двоє засуджених намагались втекти на вертольоті з тюрми, прямо як в голівудському кіно. Однак це їм не вдалося. Всі подробиці інциденту наразі встановлюються. Однак сьогодні вже відомо, що двоє, так би мовити, гостей прибули на вертольоті близько 11 години ранку, прямо на спортивний майданчик колонії. У вертольоті опинилось двоє. 10:45 сьогодні утром на території локального сектора номер 456 общежития Петровской исправительной колонии номер 49 совершил посадку вертолет данный с целью совершения побега нашими осужденными. Значит, в момент посадки двое осужденных запрыгнули в вертолет. Значит, часовые, стоящие на постах по охране, объявили сигнал тревоги. Выдвинулся здесь дежурная смена и оперативная группа. И был пресечен побег осужденных на летательном аппарате. Все задержаны, жертв нет. Нет, обычные осужденные, которые прибыли полтора месяца в колонию. Один находился за совершение кражи сроком, осужденный на 5 лет, другой за изнасилование сроком на 7 лет. Значит, у пилота не было оружия, у пассажира сразу, когда поступила информация, что были вооружен, был он вооружен. То есть там был похож на автомат Калашникова. Но потом при задержании это выяснилось, что это был муляж. Спробу втекти з колонії завдяки вертольоту зупинили охоронці, які блокували старт гвинтокрилу, а затим, погрожуючи веденням прицільного вогню, змусили вийти з вертольоту всіх зловмисників. Дане преступление було пресечено непосредственно благодаря умелым действиям личного состава дежурной смены и в том числе личного состава караула. При попытке взлететь в воздух непосредственно было озвучено о том, что в случае взлета будет применено оружие, поэтому летчик данного пилотируемого вертолета, он сразу же сам добровольно вышел, выбросил ключи от этого вертолета и практически поднял руки для того, чтобы сдаться. Все. Офіційні джерела поки що не дають детальної інформації про перебіг подій, а за неофіційними ж джерелами розглядається цікава версія, згідно з якою головною дієвою особою цих подій став житель Криму, який нині перебуває за ґратами Петрівської виправної колонії. Він отримав строк за крадіжки в особливо великих розмірах. І чи то частина викраденого десь залишилась на волі, чи його подільники намагались шантажувати та погрожувати кримському крадію, але він таки спромігся на втечу. За кермом вертольоту був керівник однієї з авіаційних фірм України, що здійснює нерегулярні перевезення під назвою «Нова авіація України». Інший громадянин, що був поруч із пілотом, співмешканець матері другого втікача. Яка мета була врешті-решт втікачів, встановить слідство, однак цікавим є інше. У одного з них строк трохи більше 5, а у іншого 7 років ув'язнення. В чому був сенс влаштовувати Голівуд у зоні, незрозуміло. І, можливо, втікачі розраховували лише на те, що якщо вони потраплять до зони на гвинтокрилі, то звідти встигнуть втекти до тих пір, поки охоронці не зможуть їх затримати зі зброєю у руках. Але не завжди голівудські фільми завершуються хеппі-ендом.